Маємо інформацію про стрілянину у Кривому Розі. Там, біля окружкому номер 33, що розташований в будівлі міської прокуратури, випустили автоматну чергу по іномарці з транзитними номерами. За попередньою інформацією, на автівці нібито стріляли, по автівці нібито стріляли з іншої машини. Ответ таким подонкам, которые это делают, можно дать только придя на избирательный участок и проголосовав. И отдав свой голос за мир. За мир на наших улицах, за мир в нашей стране, за нормальную достойную жизнь. Иначе мы их просто не остановим.